Виявляюсь, то центр протидії корупції є одним із заявників у справі «Роттердам Плюс». Ну і, власне, заяву, відповідно, було скеровано ще, здається, восени 2016 року. Натомість ми бачили, як розгорталися події надалі, особливо, що стосувалося закриття справи. І тут варто зауважити, що прокурор ґрунтує рішення про закриття справи лише на кількох експертизах. Давайте для початку дуже доступно, коротко пояснимо глядачам, що це були за експертизи дві, і чому саме ґрунтування прокурора базується суто на цих експертизах. Чому, власне, справа була закрита? Будь ласка. Ну, насправді, це дійсно загадка, в першу чергу для нас, чому справа була закрита. Адже рік тому була проведена експертиза, яка встановила, що лише за 2016 і 2017 рік від формули «Роттердам» зазнали шкоди фактично всі громадяни України в розмірі майже 19 мільярдів гривень. Власне, ця експертиза і лягла в основу підозр, які були вручені тодішньому керівництву НКРЕКП, тобто державного регулятора, який формулу цю встановлював і включив якраз туди необґрунтовані показники, і, звичайно, менеджерам компанії ДТЕК. Але цього, власне, літа прокурор у справі вирішив, що потрібно провести додаткові там саме комплексну експертизу і встановити розмір збитків за увесь період дії формули, тобто за 18-й рік, в тому числі. Тим не менше, експерти в новій експертизі не вказали, як каже, маніпулює прокурор, що немає збитків. Вони просто вказали, що вони не можуть встановити, були збитки за весь період чи не були. Їх розмір не можуть встановити. Вони вказали на те, що це має вирішити суд під час розгляду справи. Якщо суд виявить, що в нормативних регулюваннях були порушення, значить і була шкода. Якщо не виявить, значить шкоди не було. Але дуже так маніпулятивно використав цю експертизу другу вже прокурор і вирішив, що справу взагалі варто закрити. Тим не менше, він абсолютно заплющив очі на попередню експертизу, яка сказала, що збитки такі є. Більше того, в справі вже ж були публічні слухання, коли обирались запобіжні заходи всім фігурантам, і там було зрозуміло, що справа далеко не на одній експертизі ґрунтується. У справі є переписки фігурантів, то уявіть, коли менеджери великої компанії переписуються з державним регулятором і фактично узгоджують між собою, які мають бути формулювання в нормативних документах, як це обґрунтовувати і пояснювати суспільству і так далі. Тобто детективи встановили всю цю лінію про те, як відбувались переговори, як узгоджувалася формула на користь конкретної, конкретних бенефіціарів і осіб, які врешті і виграли від встановлення цієї формули, але чомусь прокурор усі ці докази, власне, ігнорує і взагалі просто заплющив на них очі та закрив провадження. Це абсолютно несправедливо, адже навіть та експертиза, якою прокурор обґрунтовує закриття, вона каже про те, що треба справу скеровувати в суд, і суд повинен встановити. Тим не менше, прокурор закрив справу і фактично не пускає її до суду. Хоча, якщо детально все проаналізувати, то, в принципі, якраз справою варто скеровувати в суд було, аби суд визначив. І саме я нагадаю, що скерування справи до суду, воно б і дало би шанс державі хоч якось компенсувати ті збитки і ту шкоду, яка була нанесена від цієї схеми, що працювала в країні декілька років. Так, пані Олено, ось ви зазначили про збитки, якщо говорити за 2016-й, ймовірні збитки за 2016-17-й роки, сума дійсно вражає, це майже 19 мільярдів доларів. А я хочу нагадати нашим глядачам, що, власне, ось сама формула «Роттердам Плюс» функціонувала в нашій країні ж не лише один рік, так, з 16 по 17, вона почала працювати, можливо, зараз підкоригуєте в датах, 1 травня 2016-го і працювала аж до 30 червня 2019 року. Тобто сума в 19 мільярдів – це лишень початок. Давайте ось спробуємо порахувати, а скільки ж безпосередньо кожен українець, ну тут варто говорити, напевно, про велику левову частину українців, втратили і, умовно кажучи, переплатили
дістали ці гроші зі своїх гаманців. Ну і, власне, кому ці гроші потім дісталися? Про які суми нині можна говорити? Будь ласка, Олено. Ну, взагалі, за попередніми розрахунками, як раніше повідомляло НАБУ, власне, загальні збитки від функціонування формули за весь період сягають 39 мільярдів, тобто майже 40. І ці кошти ми фактично, сплачуючи за комунальні послуги, сплачували компаніям ДТЕК, які, власне, використовували вже ці кошти на власний розсуд. Як встановило слідство, кошти використовувалися на погашення кредитів цими компаніями. Тобто, якщо сказати простою мовою, всі громадяни, більшість громадян України просто скинулися, аби компанії Ріната Ахметова ДТЕК змогли погасити свої кредити. Давайте ще нагадаємо нашим глядачам, хто, власне, фігурував у цій справі і, можливо, знову ж таки буде фігурувати. Власне, за версією слідства, там і генеральний директор ДТЕК мережі Іван Гелюх, ще один менеджер ДТЕК Борис Лісовий, за попередньою домовленістю з вже екс-головою НКРЕКП Дмитром Вовком і колишнім членом Нацкомісії Володимиром Євдокімовим, і ще до того ж заступником начальника управління енергоринку НКРЕКП Тарасом Ревенком і начальником відділу цього управління Володимиром Бутовським завчасно, ще до ухвалення формули Роттердам Плюс, нібито обговорювали її впровадження. Але це, якщо говорити ще так, події до впровадження її, що, за словами прокурора, спочатку формулу планували застосувати лише на те вугілля, яке постачають до України портами, але там виявилася незначна кількість. І вже прокурор потім додав, що пізніше всі вище згадані особи дійшли згоди, що цю формулу варто запроваджувати на весь обсяг так вугілля, який є в Україні. Отже, якщо говорити безпосередньо про відповідальність цих осіб, ми пам'ятаємо так, що свого часу і обиралися запобіжні заходи, але станом на сьогодні, з огляду на закриття справи, ці особи, які фігурували, вони нині мають який процесуальний статус? Ну, у зв'язку з закриттям справи, власне, оці особи втратили всі свої обов'язки, і вони не є підозрюваними, взагалі не мають жодного статусу у справі. Це означає, що вони, в принципі, якщо Дмитро Вовк, я нагадаю, це голова комісії з регулювання енергетики, який, власне, є основним фігурантом цієї справи, він взагалі перебував у розшуку, переховувався від слідства. Тепер він може спокійно не переховуватися, власне, повертатись в Україну і спокійно подорожувати іншими країнами, адже він не перебуває під слідством. Так? Тобто це також закриття справи автоматично означало зняття арештів з рахунків, з майна підозрюваних осіб. Так? І великий ризик, що в цей період якраз вжиті заходи, які допоможуть, власне, в принципі, приховати якось це майно, на яке були накладені арешти, ну і врешті в подальшому уникати відповідальності. Але ми сподіваємося, що в антикорупційному суді сьогодні все-таки восторжествує справедливість і нам скасують незаконну постанову про закриття. Так, ну дійсно, сьогодні Вищий антикорупційний суд буде вирішувати, чи законно закрили провадження саме прокурори. Але якщо, ну давайте змоделюємо ситуацію, врешті справа буде знову поновлена, то це все повертається на початки розслідування? Чи вся та інформація, яка була зібрана, вона залишається чинною і справа вже буде, ну, мовно кажучи, продовжуватися, а не розпочинатися? І якщо говорити про відповідальність, у разі доведення провини усіх-всіх осіб, доведення тому, що було зловживання, ну, якщо ми говоримо про безпосередньо посадовців, так, службовим становищем і так далі, про які, ну, як мінімум, не те, що запобіжні заходи, а давайте по максимуму брати, про які вироки може йтися. І ви ось сьогодні під час нашої розмови згадували про відшкодування збитків. Тобто, у разі визнання провини судом, ДТЕК має відшкодувати збитки кому? Ось ці всі кошти, які були. Що, це буде, умовно кажучи, повернуто громадянам, які зі своїх власних кишень ці кошти і надавали? Чи це буде можливе повернення і стягнення, наприклад, там в державну скарбницю, в державний бюджет? Справа дійсно, якщо буде постанова про закриття скасована, справа відновиться, вона не почнеться спочатку, просто поновиться, всі докази залишаються чинними.
Єдине, що ми розуміємо, що дуже важливо, якщо постанова буде скасована і визнана незаконною, дуже важливо змінити прокурора буде у справі. Адже ну це недопустимо залишати у справі прокурора, який незаконно її закривав, а це він уже буде упередженим і, власне, не зможе потім представляти цю справу в суді, відповідно, адекватно і об'єктивно це робити. Тому це обов'язковий крок, це, власне, в першу чергу змінити прокурора. Це, власне, ви зараз маєте на увазі прокурора САП Віталія Пономаренка, так, який закривав справу. Закривав справу. В подальшому, якщо говорити про відшкодування, звичайно, насправді кожен громадянин сьогодні, який сплачував ці комунальні послуги, потенційно може звернутися до НАБУ і просити визнати його потерпілим у цій справі. І тоді може відповідно звертатися щодо обрахунку збитків, які конкретно він поніс. Да? І в такому випадку він також матиме шанс на компенсацію. Так. Таких коштів. Інша річ про те, що дійсно до фігурантів і до самої компанії ДТЕК можуть бути застосовані санкції, передбачені кримінальним кодексом. Тут можна говорити і про ув'язнення, адже це стаття, яка інкримінувалася, вона передбачала ув'язнення так, до 8 років. Крім того, могли бути застосовані такі санкції, як конфіскація, соціальна конфіскація, власне, в тому числі до юридичних осіб. Ну, але, звичайно, що, скажімо так, вже в процесі розгляду цієї справи, можливо б, якщо фігуранти або компанія забажала б в добровільному порядку повернути якісь кошти, то це зазвичай так і відбувається. Так, ну що ж, тоді будемо очікувати рішення Вищого антикорупційного суду і продовження цієї справи. Пані Олено, дякую, що доєдналися до спілкування. Олена Щербан, членкиня правління Центру протидії корупції, була з нами на зв'язку. Ну, про формулу «Роттердам плюс» дійсно говорять вже роками. Тут маємо нові аспекти цієї історії. Дійсно, будемо чекати на засіданні Вищого антикорупційного суду. Ну і, звичайно, ми, як споживачі, і наші глядачі, як споживачі, гостро реагують на цю ситуацію. І, напевно, що висловлюється і в соцмережах. Дарина, що тобі вдалося знайти, які коментарі? Власне, хочу зазначити, от пані Вікторія пише, згадує історію про те, що шахтарі неодноразово пікетують шахти по всій Україні з вимогами підвищити їм зарплатні, почати їх виплачувати, але зазначає, що шахтарям варто пікетувати маєтки Ахметова, а не урядовий квартал. І все це через форму.